вулиці Інститутській, власне, є збудовані сходи. Збудовані вони були ще за радянських часів, коли будувалися ті будинки. Тоді, коли мало хто розумів, що є люди з обмеженими фізичними можливостями, що є мами з колясками, і відповідно весь цей трафік людей, які не можуть піднятися по сходах, їдуть по дорозі, що є абсолютно неприйнятним. Також на Львівському шосе та діляночка, яку ми ремонтуємо ближче до кола біля будинку 55 на Львівському шосе, мала дуже пошкоджене асфальтобетонне покриття, і власне цього року до неї приступаємо. Там ремонтуємо тротуар, трішки його уширюємо, і на цьому уширенні робимо велодоріжку. Чому залишили тротуари на осінь підрядники? Тому що переважно вони укладаються вже бруківкою, і їм не потрібна тепла погода, як асфальтобетону, для укладання.